США підраховують збитки від аномальних морозів. Вже відомо, що 21 людина загинула і, ймовірно, буде кілька мільярдів доларів втрат. За оцінками експертів, лише авіакомпанії недоотримали по 50-100 мільйонів кожна. А людям доведеться викласти по кілька десятків тисяч доларів за ремонти труб, які полопались через сильні морози. Також в копієчку влетить споживання електроенергії та газу. Через аномальну погоду замерз навіть бурхливий Ніагарський водоспад. А от Південна Америка, навпаки, страждає від аномальної спеки. Зима там завжди гаряча, але до плюс 50 за Цельсієм – занадто навіть для запальної Бразилії.